Ми традиційно розпочинаємо з інтерв'ю. По скайпу з нами на зв'язку має бути є Павло Клімкін, міністр закордонних справ України 14-19 років, співзасновник Центру національної стійкості і розвитку. Пане Павло, розпочнемо з цього складного відео, яке я впевнений, я вважаю, що воно, ну, воно справді з величезним знаком мінус, але має війти в історію світових воїн, як приклад того, як будь-яке військо не має права поступати ніколи, ніде і ні за яких обставин. Тим не менше, про ООН хочу вас запитати. Для нас, українців, навіть і без цього відео був величезним шоком той момент, що так, ми розуміємо, що є певна ротація, відбуваються логічні процеси, здавалось би, логічні, і в ООН головують різні представники різних країн. І коли росіяни очолили, ну, тимчасово взяли головування в ООН, для нас це було шоком. Чи теперішня ситуація, це відео, яке справді весь світ шокувало, може якось повпливати на те, щоб росіян, ну, хочеться не лише, щоб відсторонили від головування, цю країну треба виключати з ООН. І це очевидно. Наскільки це реалістично? Вітаю, великий Львів. Всіх вітаю, друзі, з прийдешніми святами. Світлими навіть в такі часи. Я б хотів повернутися до однієї важливої речі на початках, яку ви сказали. І вона для мене дійсно визначальна. Ви сказали, що хтось почав порівнювати Росію з ІГІЛ, і начебто це показує глибину їх звірячості. Я скажу, що я категорично проти. І поясню чому. ІГІЛ – це релігійні фанатики. Це люди з ідеологією. У випадку Росії все набагато гірше. Це люди, які втратили за століття, в тому числі за останні десятиліття правління Путіна, і зараз це диктатура, будь-який сенс до співчуття. Ми це бачимо і під час російської мобілізації, і по тому, як вони ставляться до своїх збройних сил. Ми насправді бачимо, що це не є якесь виключення. Ну, давайте подивимось в російську історію, давайте подивимось на Івана Грозного, давайте подивимось на Сталіна. І реальна трагічність цього відео, вона в тому, що ці люди навіть не ставлять собі питання, що вони роблять. Подивіться на російські ЗМІ і російські соцмережі. Вони це обговорюють як нормальність. От саме в цьому є реальний жах. Це нормальність сьогоднішньої Росії, нормальність насильства, нормальність звірячості, нормальність відсутності будь-яких почуттів до людей і просто до людей. І як би потім це не визначили з точки зору міжнародно-правової кваліфікації, там, злочини проти людяності і так далі, я впевнений, що все це піде до міжнародних судів, все це знайде свій відгук, звичайно, юридичний, звичайно, політичний, але врешті-решт такий дуже-дуже людський, щоб зрозуміти сьогоднішню Росію. І це дуже важливо розуміти. Не потрібно порівнювати Росію з релігійними фанатиками. Росію потрібно порівнювати з Росією і не з ким іншим. І глибина падіння тут шалена. Стосовно ООН, ви, напевно, знаєте, я не фанат ООН. Я не вважаю, що сьогоднішня Організація Об'єднаних Націй є структурою, яка здатна захищати міжнародний мир. Я вважаю, що навіть Ліга Націй, пам'ятаєте її історію, спромоглася виключити Радянський Союз за напад на Фінляндію. На що спромоглася сьогоднішня ООН, на що спромоглася
Ну, власна Рада безпеки, яка прийшла до головування Росії, і справа не в тому, що це головування там нічого Росії не дає. Справа в тому, що частина ООН, частина країн, частина бюрократів навколо ООН, вони вважають, що ну і так прокатить. Ну, якось ми будемо петляти і далі. І тому моє враження від сьогоднішньої діяльності ООН, я свідомо не хочу казати про роботу, оскільки це не робота орієнтована на результат, що вони просто петляють, намагаються існувати, а не бути центром міжнародного співтовариства. Тому, як на мене, ООН має бути перезавантажена. Я вважаю, що в України є політичне і моральне право бути одним з лідерів цього процесу. ООН, яке стало бюрократичним осередком, де перерозподіляються гроші і фактично все, і декларуються позиції, світу сьогоднішньому не те, що не потрібно. Вона є, ну, насправді, такою, яка дуже нам шкодить. І тому, як ми читаємо статут ООН, формально, звичайно, Росію не можна виключити з Ради безпеки. А от виключити з ООН це абсолютно критично. Але тоді потрібно перезавантажувати всю ООН, не менше і не більше. Ми почали проводити паралелі, і тут з'явилася зразу така думка. Це не про міжнародну геополітику, про яку далі будемо говорити, але все ж давайте і це прокоментуйте, будь ласка, якщо маєте бажання. От дуже часто також росіяни Путіна порівнювали з Гітлером, але ну, розуміючи, в якому вакуумі інформаційному жила тогочасна Німеччина у 46-му році там, чи 41-му, як тоді було легше накачати націю в обмеженому інформаційному полі, то те, що зараз в Росії відбувається, коли є YouTube, який лишився відкритим, є телеграм-канали, ну є можливість так чи інакше у росіян черпати різну інформацію. І оця їхня реакція на відрізання голови у живої людини, вона ще більше жахає. І отут насправді вже навіть мені здається, що і з фашистами їх складно порівнювати. Це абсолютно новий рівень нелюдяності. Ну яка людяність, які росіяни? Що про це можете сказати? Тут маєте рацію, скажу тільки два речення. Я вважаю, що сьогоднішня російська пропаганда, вона ефективніша за Геббельса. Вона більш комплексна, вона більш всеохоплююча, вона більш промиває мізки, і вона триває вже набагато більше. І, звичайно, росіяни там не можуть контролювати кожного, особливо в великих містах, але я хотів сказати радянське населення, ну по Фрейду, але російське населення, воно не є суспільством, оскільки пропаганда, вона зруйнувала це суспільство, і тому нема що тут говорити. І тому я знову-таки, я категорично проти, щоб це з кимось порівнювати з точки зору рівня жорстокості. Росію потрібно порівнювати тільки з Росією. Потрібно порівнювати Росію з іншими режимами, тим самим нацистським режимом. І ми ж знаємо, як почалася Друга світова. Вона почалася зі змови, вона почалася з пакту Молотова-Ріббентропа. І диктатури завжди знаходять одна одну. Але сьогоднішній російський випадок, він абсолютно безпрецедентний. Ну подивіться, навіть ви кажете про реакцію. Да їм абсолютно байдуже. Їм реально паралельно, як Песков коментує це. Ми живемо у світі фейків, але подивимося. Ну так, абсолютно відсторонено. Тобто люди втратили нормальні людські почуття. Хтось їх собі зачистив, хтось їх втратив. І ми маємо розуміти, з яким режимом і з якою країною ми маємо справу. І це відео, до речі, показує це світові. Зрозуміло, що колективний Захід і ті країни, які на нашому боці, вони різко негативно відреагують і хочеться вірити в нове постачання зброї. От, а як ну, такі потенційні союзники, на ваш погляд, Російської Федерації, або країни, які симпатизують Росії, там, зокрема Іран, Китай, як вони можуть, як ви гадаєте, на них це може вплинути, що вони відстороняться від Російської Федерації?
побачивши це звірство, чи там також все доволі тісно, міцно і не получиться Росію відштовхнути від симпатиків їхніх, які досі залишилися? Я вас розчарую. Я думаю, цього не відбудеться. Я думаю, що у Ірану насправді особливо інших варіантів немає. Вони будуть триматися Росії, і тільки якщо відбудуться великі геополітичні суви, вони з задоволенням Росію кинуть, але поки вона їм буде потрібна, вони будуть цинічно її триматися. З Китаєм ситуація інша. Китай завжди тільки про Китай. Китайці турбуються про китайців і ні про кого більше. У Китаї є своя стратегія. І ця стратегія великого Китаю. Всі інші, як вони вважають, вони нижчі за китайців. І, до речі, це, я не хочу проводити паралелі, але подивіться, так само вважають росіяни про нас. І тільки зараз вони починають бачити нас з іншого кута. Я підкреслюю, бачити нас з іншого кута, але ні в якому разі не сприймати нас як рівних. Вони на це не здатні. І я вважаю, що Китай в сьогоднішній реальності буде продовжувати грати свою гру. Саме свою гру, не російську гру, ні чиюсь іншу гру. І поки що Росія йому потрібна. Китаю потрібні російські ресурси, Китаю потрібні засоби, які є в Росії, для того, щоб тестувати червоні лінії Заходу. І врешті-решт Китаю дуже вигідна послаблена Росія, те, що ми маємо в результаті нашої війни. Але Китаю також, маємо це чесно казати, невигідний повний колапс Росії. Китай бачить, що виснажуємося ми, виснажується Захід, виснажується Росія. І як в тому відомому анекдоті, поганому, до речі, анекдоті, як хтось сидить на березі річки і дивиться, поки трупи ворогів пропливуть. Це, звичайно, занадто цинічно, але логіка китайської поведінки саме така – вигравати за рахунок інших. Але виходить, що теоретично і для Китаю цей довготривалий конфлікт на території України, який буде послаблювати Російську Федерацію, водночас і Україну, є вигідним. Але з іншого боку, є версія, що і для Сполучених Штатів Америки це може бути також не найгіршим варіантом, тому що це також буде послаблювати Росію. Але війна буде продовжуватися на нашій території. Це не зовсім так геополітично. І Китаю, і Заходу, але зовсім з різних кутів. І на досить різний кшталт, звичайно, вигідно послаблювати Росію. Але, тим не менше, для них дуже важливо тримати те, що відбувається, під контролем. Якщо ситуація буде неконтрольованою, це складає фундаментальний ризик по своєму і для Заходу, і для Китаю. І там це прекрасно розуміють. Так само, як там прекрасно розуміють, що тягнути цю війну нескінченно, це означає деградуючий вплив на світові ринки і взагалі на багато завдань, які стоять перед світом. Дуже багато буде залежати, чи в Сполучених Штатах буде настрій бачити Китай як суперника, не ворога, але тим не менше як прямого і головного суперника в 21 столітті. І ви бачите, як Китай намагається намацати, чи він може розбити трансатлантичну солідарність. Мати за суперника не колективний Захід, а Сполучені Штати. І поїздка Макрона, поїздка іспанського прем'єра Санчеса і ще багато всього іншого, вони насправді несуть для нас і ризики, незважаючи на послідовність їх позиції, оскільки для китайців колективний Захід – це кошмар, а розбити трансатлантичну солідарність, хоча б частково, це мрія. І вони будуть працювати на свою мрію і використовувати для того і Путіна. Крім того, ми бачимо, як насуваються вибори, відповідно, президентські в Сполучених Штатах і європейські вибори в Євросоюзі.
І це дає додаткову можливість і для Китаю, і для Росії, і для кожного по-своєму, для можливого впливу, для дезінформації і навіть для намагання дестабілізувати певні політичні процеси і трансатлантичну солідарність. А для нас трансатлантична солідарність – це як життя. Це те, що складає нашу фундаментальну підтримку. І поки ми підтримуємось всім Заходом, у Путіна, відповідно, шансів немає. І це розуміють не тільки в Кремлі, це розуміють так само в Пекіні. Задам таке доволі непросте запитання. Вам не здається, що, враховуючи ті останні навіть візити, як ви сказали, і представника Франції, і очільника Іспанії, і витоку інформації цих секретних документів у Сполучених Штатах Америки, де зараз триває слідство, що саме в цей момент Китай дещо перехоплює ініціативу? Чи це помилкове враження? Китай перехоплює. Але поки що частково. Подивіться, скільки візитів в Китаї. То іспанець, то Макрон з президентом Єврокомісії. Зараз весь тиждень там сидить президент Бразилії. Дуже цікава, харизматична особистість, такий класичний лівак, який хоче створити нову динаміку в незахідному світі, який хоче порядок денний повернути до себе. І якому, звичайно, наша війна теж не пасує до глобального порядку денного. Китай вийшов з багатьма ініціативами глобальної безпеки і іншої, і стосовно нас оприлюднив принципи. Вчора, до речі, стосовно Афганістану, якщо ви побачите. Тобто Китай намагається смикати за різні моменти і досить чітко їх використовувати для того, щоб створити динаміку навколо себе. І це абсолютно відчутно. Але так само Китай не буде погоджуватись на те, щоб ставати посередником, медіатором, називайте це як завгодно, між нами і Путіним. Китайцям це не вигідно. Китайці не хочуть якось поєднувати те, що вони вважають на сьогодні непоєднуваним. Китайці будуть знову-таки грати свою гру, і ми маємо розуміти, що вони будуть тримати так званий нейтралітет, який багато в чому дійсно є проросійський з огляду на обсяг їх зв'язків. Але це не означає, що Китай має Росію за союзника. В китайській, до речі, навіть такого слова, як союзник, немає. Партнер є, там васал є, а союзник немає. І якщо ви подивитесь на масштаб економік Китаю і Росії, масштаб врешті-решт збройних сил і всього іншого, то сьогодні Путін вже не є класичним молодшим партнером, як раніше. Путін потрапляє в відверту залежність. І ми знаємо, що в російських елітах це таке роздратування викликає, ну, відверто таку алергію, оскільки вони не хочуть ставати рабами Китаю, вони не хочуть купувати тільки китайські машини, вони не хочуть розраховуватись тільки в юанях і їсти в китайських ресторанах. Вони вважають, що це не їх майбутнє. Тому в Росії створюються нові лінії напруги і дуже непрості. І нам потрібно для себе зрозуміти, як ми можемо їх використати. Це непроста і стратегічна задача. Ви згадали про Бразилію, і я одразу для себе також згадав майбутню зустріч у Південно-Африканській Республіці, яка має відбутися, БРІКСу, де от зараз є велика дискусія, чи полетить туди Путін, чи ризикне він туди полетіти. Наскільки це буде важливим в плані от створення такої антизахідної коаліції, якщо туди допустять президента Путіна, якщо він туди наважиться полетіти, його не заарештують, чи це не настільки важлива подія, на яку варто звертати увагу? Ні, важлива і навіть визначальна. Я думаю, що спар вони якось домовляться або понятійно, або на рівні двосторонньої угоди. І сам по собі ордер на арешт Міжнародного кримінального суду не є гарантією арешту. Маємо це чесно казати, на жаль. Можу навести приклади. Один з найбільш відомих – це колишній президент Судану,
Аль-Башар аль-Асад, який їздив і в Нігерію, який їздив по інших африканських країнах, його ніхто не заарештовував, хоча вони ратифікували статут Міжнародного кримінального суду. Так що Башар аль-Асад ходив собі і дивився, і посміхався. Не думаю, що у Путіна все буде так просто. Я думаю, що насправді Путін навряд приїде в ПАР, але якщо він захоче показати, що він нічого і нікого не боїться, і якщо він буде відчувати, що зростає тиск і всередині Росії, і взагалі у світі, показати, а хто такий Путін, і чи не є він реально слабаком, от тоді він може психанути і насправді поїхати. І тут же ж не тільки насправді про ПАР. Ви ж знаєте, що є ще і двадцятка, де зараз головує Індія. Але туди Путін, як на мене, поїде тільки, якщо буде розуміти, що з ним якимось чином будуть розмовляти. Поки таких перспектив у нього немає. І хоча Путін поки що не засуджений формально судом, а ми, як люди демократичні, ми ж підтримуємо верховенство права, ми прекрасно розуміємо, що ордер на арешт – це фактично лейбл такий злочинця вже до кінця його життя і позажиттєво теж. Тому, коли Путін хоче ввійти в російські підручники через кому з Петром Першим чи кимось іншим, там Сталіним, уж не знаю його бажань, я думаю, що він війде саме через кому з Іваном Грозним і Сталіним. І ніяким не Петром Першим. І це його доля. Ми бачимо, що в світі для нас відбуваються доволі такі тривожні процеси. І про це також треба говорити, особливо в цьому контексті. На ваш погляд, наскільки є актуальним, можливо, нова конфігурація певної європейської спільноти, яка... Перепрошую, націлена на боротьбу, в тому числі проти Російської Федерації, де будуть такі, скажімо так, дуже проактивні країни, крім України, Польща, країни Балтії та сама Англія, яка демонструє значно, скажімо так, більшу непохитність позиції, ніж та сама Франція чи Іспанія, де ви самі сказали, що відбуваються процеси можливих перемовин з Китаєм і певних інших конфігурацій. Це історія важлива, але маємо робити це з тим, щоб не відштовхнути інших. Нам же ж не потрібна фрагментація і розпад Європи на класичну і нову. І мені ця історія абсолютно не подобається, оскільки тоді в Кремлі, в Пекіні будуть там відкарковувати шампанське, уж не знаю, що інше відкарковувати. Нам потрібен єдиний захід. І скільки б там Макрон не мріяв про європейську стратегічну автономію, це може і така хороша історія, але питання в тому, що потрібно не мріяти, а говорити, а її робити. І коли Макрон в 19-му році казав, що НАТО має смерть мозоку, зараз всім зрозуміло, що автономія насправді має смерть мозоку, оскільки немає її як такої. І за ці місяці війни, скільки ми вклалися в те, щоб переконати німців, що Україна – це не тільки про Україну. Звісно, Україна понад усе для всіх нас, але для українців. Але ми переконали німців, переконали багатьох італійців, що, до речі, ні, багато хто не вірив. Когось з французів, що Україна – це також про весь Захід. І нам ніяк не можна відштовхнути ці країни класичної Європи і сказати, ми там найактивніші, найкрутіші, ми створюємо нову оборонну спільноту, а ви там десь там у хвості плентаєтесь, і тоді слава Богу. Оця історія мені ніяк не подобається. Ми навпаки маємо перехопити лідерство, найактивніше. І тут я з вами двома руками дуже згоден. Ми маємо їм показати, що люди... Якщо не будете з нами, то подивіться, що з вами може насправді бути. І нам дуже потрібен єдиний колективний захід, оскільки це жах, це така примара жахлива для Путіна, для Китаю, для Ірану, для кого завгодно. Ми реально можемо перемогти в цій кошмарній автократії тільки разом.
я цим всім намагаюся пояснити. А якщо ми будемо казати, що у нас тут щось окремо, десь щось окремо, це інша історія. Хоча я також двома руками за креативні, дуже цікаві ідеї. Я от білоруські опозиції пару тижнів тому пояснював, що я дуже вірю, що Білорусія теж буде європейською, ніяка не путінська, і буде з нами, і ми її візьмемо з собою і покажемо, де їх місце і де їх шлях. Але це насправді справа білорусів зробити це. І я дуже бажаю їм також європейської долі разом з нами. Але Європа має бути єдиною і Захід має бути єдиним. Це дуже-дуже важлива історія. І це запорука не просто нашого виживання в цьому світі, це запорука нашого успіху і нашого лідерства. І я абсолютно впевнений, що зараз із політичної, з моральної точки зору у України є шанс грати роль лідера потім в цьому процесі. Не просто просити, а прийміть нас там пошвидше в ЄС, в НАТО, всі ці історії. Так, вони важливі, але нам потрібно показати, що ми можемо бути лідером, оскільки дійсно багато хто в українців і Україну не вірив. Зараз ситуація змінилася на з точністю до навпаки, і ми маємо її такою залишити.